Аушвіц, як і колись, страшне місце. Він був побудований для вчинення масових убивств. Понад мільйон людей загинули тут. Але ті, хто вижив, можуть розповісти про те, що тут відбувалося. Серед них Дагмар Ліблова. Вона на фотографії з матір'ю і сестрою, які загинули в таборі смерті. Мені було близько 15 років, і я не могла уявити, що все це закінчиться. Що я побачу щось, крім бараків і колючого дроту. Що я побачу коли-небудь дерево чи траву. У Дагмар були всі підстави вважати, що вона теж закінчить життя в крематорії Аушвіца. Невдовзі після того, як її доставили туди, її дядько, тітка і їхня дитина померли в газових камерах. Вона проводила дні, допомагаючи матері прибирати відхожі місця. Важка робота, особливо на порожній шлунок. Їжа була дуже простою. Вранці те, що вони називали кавою, якась тепла рідина. Вдень – порція супу. Увечері – шматок хліба. Дагмар врятувалася випадково. Нацисти склали список працівників 16-40 років для відправки на роботу до Німеччини. Ім'я Дагмар було у списку. Її роком народження замість 1929-го був вказаний 1925-й. Ця помилка, що хтось написав 5 замість 9, врятувала мені життя. Стояв поїзд, ми увійшли до нього, він рушив, і ми не могли повірити, що ми покидаємо Аушвіц. Як багато інших, сім'я Дагмар загинула. Дагмар провела решту війни на роботах в Гамбурзі. Тільки одного разу, 20 років тому, вона приїхала в табір знову і більше ніколи туди не повернеться. Аушвіц – кладовище для моїх батьків, сестри, майже всіх родичів. Відразу все згадується. Я не повернусь туди більше. Занадто важко. Але Дагмар, оточена в будинку книгами та фотографіями, не пригнічена минулим. Життя, каже вона, триває. Зараз, коли я бачу моїх дітей та онуків, я сприймаю це як перемогу. Не передбачалося, що я буду тут. Аушвіц тепер музей, нагадування про нелюдську жорстокість нацистів, а життя Дагмар – свідчення стійкості і сили людського духу.